Самый вкусный коктейль в своей жизни, ну, может, это вот так вот звучит. Вот. Я считаю, что у меня это получилось. Ощущения отличные, пару раз чуть в обморок не упал от волнения. А так, все в порядке, всем спасибо, Манин, Кап, Ultimate 2014. Приїхавши на цей конкурс, хотів здивувати суддів, організаторів, учасників креативністю, смаком, наполегливістю і поділитися своїми вміннями, що я вмію, також перебрати знання і мудрість інших барменів, які також приїхали на цей чемпіонат. Саме більше от такі от емоції мої сьогодні, то, що время коктейлей, які состоять із мороженого і спрайта, вже давно пройшли. Це мені радость. І, якщо чесно, то ми цей конкурс Манін ждали дуже-дуже довго, тому що сироп достатньо серйозний продукт і дуже складний. Але мені радують всі коктейлі, які були сьогодні. Вони були, насправді, всі, ну, як би, унікальні, мабуть. Всім удачі і успіху в личній житті. Ага.